Проморолик проєкту «Пізнай Ужанську долину» презентували в Ужгороді. Це ще один крок до популяризації Закарпаття як туристично-привабливого регіону і Ужанської долини як родзинки краю. Регіон багатий на пам'ятки історії та архітектури, на крафтові продукти та автентичних представників. Тут і чим пишатися, і варто показувати. Працювали майже 10 місяців над цим роликом. Це було багато знімальних днів. Ми подорожували по Ужанській долині, побачили її. Це дійсно гарно і вражаюче. Ми не акцентували у ролику увагу на якихось об'єктах. Більше ми хотіли показати емоції, які людина може отримати, подорожуючи. Команда фахівців своєї справи представила загалом готовий проект «Пізнай Ужанську долину». Екскурсоводи презентували авторські маршрути, де намагалися відкрити закарпатцям та гостям краю величезний пласт історії, незвідані сакральні об'єкти, містичні місця, гастрономію тощо. Для нас, закарпатців, для тих, хто приїжджає до нас з Закарпаття, завжди стереотип, що Карпати – це гори, а гори – це Синевір та Пилипець. Але це не так. Буквально поруч біля Ужгорода є вражаючі локації, вражаюча природа, вражаюча спадщина, і можна тиждень точно провести, тільки китаючись по Ужанській долині, відкривати себе якісь нові горизонти. Коли я готував цей маршрутик, містика гір та Підкарпатський церков, намагався, до речі, у саму назву вкласти саму суть цієї екскурсії. Це мені хотілося відкрити і таку сакральну спадщину, тобто церкви в нас унікальні, боківські церкви, справжні можна знайти тільки на Закарпатті, тільки на Березнянщині. Маршрут, такий називається «На південь від Ужа», він починається буквально тут за кількасот метрів на площаді Шандора Петрів, і там він закінчується. То такий кільцевий маршрут, який йде селами Ужгородського району. Це маршрут по Ужгородщині, і на відміну від там Алісиних маршрутів, де вона зосереджена, живалося на пам'ятках природи. В мене майже таких пам'яток природи нема, бо ти їдеш таким сільськогосподарським ландшафтом, бачиш поля, пасовища, якісь там десь вдалині гори. І в основному воно зосереджується на культурі, історії жителів Ужгородського району. Мій акцент був саме на дотичній до Ужанської долини маршруті. Це родзинки Турянської долини. Родзинки, вони є не випадковим назвою. Як і відомі, так і не зовсім відомі місця. Ця локації, якими також багата і Турянська долина. 11 пішо, вело та автомаршрутів для самостійних мандрівок та аудіогіди до них українською, англійською мовами, представлених на листівках. Сувенірний набір – не тільки промоція Ужанської долини, а й гарний подарунок. Намагалися, щоб це було сучасно, щоб це було яскраво, щоб це було гарно. І щоб, коли ви дивитесь на листівку, ви розуміли, де ви знаходитесь. І якщо ви залишити їх собі і не хочете позбутися, то я думаю, що моя справа була добре зроблена. Результати проекту промінця історико-культурної та природної спадщини Ужанської долини через формування нових партнерів і створення спільних продуктів презентувала керівниця. Відтепер пізнавати Ужанську долину, її природні багатства та історико-культурну спадщину можуть усі користувачі міжнародної платформи мобільного додатку Easy Travel. Це понад 500 тисяч людей щодня заходять фактично на платформу, користуються додатками. Кожен аудіогід, він має свою певну навігацію, так, і коли ви подорожуєте, ви завантажуєте маршрут, для легшого користування ви просто вам потрібно або в Apple Store, або в Play Market скачати собі додаток і відповідно завантажити. Проект реалізовано за підтримки Українського культурного фонду, а організатори вже працюють над наступною ідеєю «Пізнай Закарпаття».